Коли ми говоримо про шумерів, то зазвичай згадуємо стандартний набір досягнень. Це перші міста, перші закони, перша списемність, перші податки і, звісно, перше документально підтверджене пиво. І, здається, вони були першими, хто вирішив, якщо вже описувати людське життя на глиняних табличках, то описувати все. Навіть те, що інші цивілізації соромно списували на особисте життя. І сьогодні ми поговоримо про тему, яку зазвичай не виносять на сімейні застілля. Але шумери б дуже здивувалися, почувши, що ми її взагалі соромимося. Бо для них інтим – це не щось заборонене чи потайне. Це частина життя, порядку, всесвіту і навіть економіки. Вітаю, друзі! Ви на каналі Насправді. Дякую, що увімкнули цей випуск, навіть якщо YouTube вам його рекомендував у дуже невдалий момент. І, як завжди, величезна подяка нашим спонсорам. Ви, як ті храмові жерці знань, підтримуєте цей канал, тримаєте порядок всесвіту і дозволяєте нам розповідати історії, які не завадило б включати у шкільну програму. Хоча, чесно кажучи, сьогоднішній випуск туди точно не включать. Тож, влаштовуйтесь зручніше. Попереду шумерський світ інтиму. Набагато більш цікавий, ніж можна собі уявити. Поїхали! Шумери взагалі не ускладнювали все те, що ми сьогодні перетворили на філософію, мораль, психологію і десятки томів книжок. Для них інтим був такою ж природною частиною життя, як робота на полі чи вечірнє пиво. У них не існувало ніяких гріхів, табу чи панічних дискусій на тему, а чи це взагалі нормально. Шумери жили за принципом «світ працює, бо все в ньому взаємодіє, і люди теж». Сексуальність у шумерів не була відокремлена від релігії, політики чи навіть природи. Це не було чимось приватним, а навпаки, частиною космічного порядку. У їхньому світогляді інтим символізував родючість, оновлення, гармонію і тому не викликав жодного дискомфорту. Ніхто не червонів, ніхто не пригашував подробиць у текстах. Якщо потрібно щось описати, описували. Наприклад, у шумерських міфах Бог чи богиня можуть без жодних обмежень говорити про бажання, потяг і кохання. Не тому, що їм можна більше, а тому, що це природні сили, які утримують світ у рівновазі. Якщо на землі все повинно родити, рости і жити, то і люди мають у цьому брати участь, а не робити вигляд, що це просто особиста справа. Шумери не бачили різниці між тілесністю і духовністю, яка з'явилася в пізніших релігіях. У них не було концепції «тіло – це слабкість, душа – це сила». А навпаки, тіло – це ще один інструмент божественного задуму. І якщо боги можуть кохати, сваритися, миритися і знову кохати, то чому це не можуть робити люди? У повсякденному житті це виглядало дуже прагматично. Інтим не був ні ганьбою, ні приводом для понтів. Це була частина соціального життя, укладання шлюбів, ритуалів, домовленостей. Можливо, саме тому шумери так любили все фіксувати, бо коли для тебе сексуальність не табу, то і описувати її легше. Якщо ви гадаєте, що шумерські міфи – це якісь сухі тексти про створення світу, то ви явно не читали історію кохання Інанни і Думузі. Шумери писали так відверто, що сучасні редактори поставили б їм вікове обмеження ще на етапі чернетки. Про шумерську міфологію я вже робив окремий випуск на цьому каналі, але якщо хтось ще це не бачив, нагадую, що богиня Інанна або Іштар була у шумерів головною зіркою серіалу. Інанна була водночас богинею і війни, і кохання, і сексу. Вона особлювала ніжності і водночас руйнівної пристрасті. А Думузі – це бог-пастух, що символізував родючість та сезонні цикли. Разом вони створили історію, яка могла б збирати мільйони переглядів на Netflix. У текстах їхній роман часто подається у дуже земному і тілесному стилі. І це не випадково, бо їхні стосунки символізували цикли природи. Коротше кажучи, якщо між Інанною і Думузі все добре, тоді і врожай буде. А якщо ні, то готуйся до неврожаю.
У традиційних переказах Інанна і Думузі виглядають як пара року. Але якщо копнути глибше, то фінал їхньої історії більш драматичний. Коли Інанна спускається в підземний світ, її тіло вмирає. Але щоб повернутися, потрібна була заміна. Хтось мав зайняти її місце в підземному царстві. І коли демони перейшли шукати жертву, Інанна побачила, що Думузі не в траурі і не ридає за нею. Він сидить собі на троні і спокійно насолоджується життям. Це її так розлютило, що вона сама віддала його демонам. Але Думузі не був єдиним. У міфах Інанна взагалі не належить до богинь із тихим характером. Її любов може бути ніжною, але часто вона перетворюється на вибух, який зачіпає всіх навколо. Саме такою вона постає в епосі про Гільгамеша. Там вона пропонує йому стати її коханцем, а Гільгамеш відмовляється. Він нагадує їй, чим закінчувались стосунки з її попередніми партнерами. Один був перетворений у вовка, інший втратив крила, третього розірвав лев, четвертий зовсім опинився під землею як кріт. Для Інанни це звичайна справа, а для Гільгамеша очевидний сигнал триматися від неї подалі. Цей образ богині не про розбурхану любов, а про стихію. Вона уособлює бажання, яке приносить життя, але так само легко може зруйнувати те, що сама створила. Але інші божества теж не відставали. Ану, бог неба, закохується в Інанну так явно, що йому доводиться триматися в руках, щоб не влаштувати скандал на всесвітньому рівні. Енліль, бог повітря, одного разу потрапив у халепу через надмірне бажання, і навіть його божественний статус не врятував від осуду інших богів. Енки, бог мудрості, полюбляв вечірки настільки, що якось під мухою роздав головні магічні сили богині Інанні. Причому так щиро, що, проспавшись, сам здивувався, що наробив. Шумерська міфологія не відділяла тілесність від духовності. Той самий акт кохання може бути ритуалом оновлення землі, угодою між богами або просто миттю радості. Це сила, яка тримає світ в рівновазі. Коли Думузі вмирає і вирушає до підземного світу, природа вмирає разом із ним. Коли він повертається, земля оживає. Це один із найперших у світі міфів про вмираючого і воскресаючого Бога. І в його основі саме інтимна, а не абстрактна релігійна символіка. Коли люди чують фразу «храмова проституція», у більшості одразу виникає картина. Десь у центрі стародавнього міста стоїть храм, біля якого черга паломників, і всі вони, значить, йдуть на релігійний обряд інтимного характеру. Звучить пікантно, але з історичної точки зору це майже кіношний міф. Насправді все набагато складніше. Міф про храмову проституцію бере свій початок із Геродота. Він подорожував Месопотамією за 1000 років після падіння шумерських міст. У зовсім іншій культурній реальності і описував не Урук чи Ур, а Вавилон пізньої доби. Його враження були сформовані не прямими спостереженнями ритуалів, а радше поверхневими картинами міського життя. Геродот бачив жінок, які так чи інакше були пов'язані з храмовими структурами, помічав таверни і комерційні заклади поруч зі святилищами, чув місцеві оповіді, що переплітали побут із символікою богині. Усе це він об'єднав у власну інтерпретацію, зробивши висновок, що інтимна практика є частиною релігійного культу. Насправді ж для Месопотамії було звичним явищем, що храм міг володіти практично будь-яким видом майна – від полів і ремісничних майстерень до складів та таверн. Це створювало ілюзію храмового кварталу, де будь-яка діяльність могла здаватися релігійною. Саме так і виникло непорозуміння. Однак, коли порівнюєш свідчення Геродота з клинописними документами самих месопотамців, стає очевидно, що його опис не має під собою підтвердження. У реальних текстах немає жодного згадування інтимних ритуалів у храмах. Шумерські храми справді були центрами міського життя. Це були і релігійні установи, і адміністративні офіси, і склади, і банки, і місця, де велась купа господарських справ. При храмах служили жінки, яких у текстах називають мунускіх, але їхня роль зовсім не зводилась до надання інтимних послуг. Їхній статус був набагато вищим і поважнішим. Вони доглядали за святилищем, брали участь у церемоніях, співали гімни, допомагали під час ритуалів,
опікувалися храмовими майстернями і взагалі виконували купу роботи, яка не має нічого спільного з тим, що нам намагалися підсунути античні автори. Зазначу, що ритуал, де чоловік і жінка вступають у інтимний зв'язок в ім'я богині, і справді існував. Але він був символічним актом між правителем і жрицею, а не масовою інтимною церемонією. Попри те, що храмова проституція – це міф, інтимні послуги в шумерських містах існували цілком реально. Просто вони не мали нічого спільного з релігією. Це була частина міської економіки, така сама, як пивоварні чи гончарні майстерні. У шумерських текстах зустрічається слово «харімту». Це найближчий аналог того, що ми сьогодні назвали повією. Але статус харімту був набагато складнішим, ніж просте жінка, яка продає себе. Частина таких жінок працювала у тавернах, де був шум, пива, музика, танці, а головне – люди. Таверни у шумерів були майже клубами, там укладали угоди, пліткували, знайомилися і проводили дозвілля. І саме в такій атмосфері жінки могли обрати клієнтів, торгуватися, встановлювати свої правила і досить часто мати власний заробіток. У деяких текстах харімту описують як жінок, що живуть самостійно, без чоловіка чи опікуна. Для шумерського суспільства це був винятковий випадок, бо переважно жінки жили під захистом родини. І саме тому повії могли сприйматися двояко. З одного боку – жінки без сім'ї, з іншого – жінки, які самі вирішують свою долю. Їхнє життя було непростим, але й не таким безправним, як у багатьох пізніших цивілізаціях. Таверни були центром не лише веселощів, а й романтики. У деяких табличках навіть є скарги чоловіків, які заплатили за послугу, але залишилися незадоволені. Хтось дорікав, що жінка була груба, хтось, що надто поспішала, а один клієнт навіть нарікав у стилі «заплатив за пиво, а отримав воду». Загалом найдавніші у світі відгуки про сервіс. Водночас міська влада і храми намагалися тримати цю сферу під контролем, але не з моральних, а з економічних причин. Таверни платили податки, а жінки могли бути частиною цієї фінансової системи. Загалом інтимні послуги у шумерів були буденністю, але не як темною стороною міста. Це було частиною соціального ландшафту, поруч із ремісниками, торговцями та пивоварами. Хтось засуджував цю професію, хтось навпаки вважав її необхідністю. А для поетів вона була навіть джерелом натхнення. У шумерських піснях часто фігурує жінка, яка вільна від домашніх обов'язків і живе за власними правилами. У міфах шумери могли дозволити собі що завгодно, але в реальному житті все було набагато структурованішим. Шумерське суспільство любило порядок не менше, ніж глиняні таблички. І це стосувалось навіть інтиму. Стосовно шлюбів, це була не як романтична історія, а в першу чергу договір. Дві родини укладали контракт, де прописували майно, обов'язки, придане, спадок і навіть те, що робити, якщо чоловік пропаде в поході чи просто надовго зникне. Любов у цьому рівнянні була бонусом, але не умовою. Важливо було, щоб союз був стабільним і вигідним для обох родин. При цьому жінки в Месопотамії мали більше прав, ніж часто уявляють. Вони могли володіти майном, керувати господарством, давати свідчення в суді, розлучатися з чоловіком, якщо той її ображав, і навіть самостійно вести бізнес. Не всі, звичайно, але чимало. Тому їхня сексуальність теж сприймалася не як приватна слабкість, а як частина соціального статусу. Зрада в шлюбі розглядалася не як моральна драма, а як юридичне порушення. Якщо чоловік зраджував, це зазвичай вважалося нормою. Суспільство дивилося на це крізь пальці. Але якщо зраджувала жінка, справа могла дійти до суду, штрафів або навіть серйозних покарань. Шумерське суспільство було патріархальним, хоча й не настільки жорстким, як пізніші культури. Втім, не варто думати, що інтимне життя шумерів було суцільною дисципліною. У тавернах нерідко заводилися стосунки поза шлюбом. У таких місцях жінки були значно вільнішими в поведінці і могли самі обирати партнерів. Для шумерів було нормально, коли чоловік міг говорити про своє бажання прямо. Жінка, до речі, теж. У текстах зустрічаються любовні пісні, у яких так щиро описано бажання, що сучасні поети б нервово курили б збоку.
І все це не було вульгарністю, а навпаки, це розглядали як частину природного ритму життя. Були і особливі правила. Наприклад, чоловік міг узяти наложницю, але лише за згоди дружини. Якщо в шлюбі не могли мати дітей, жінка мала право запропонувати чоловікові жінку для спадкоємця. І ця практика не вважалася зрадою. Це була соціальна необхідність. Шумерський світ був настільки переплетений з магією, що навіть інтимні стосунки для них ніколи не існували самі по собі. Все, що стосувалося бажання, кохання чи навіть ревнощів, неодмінно мало своє відображення у світі духів, богів та заклять. І якщо сьогодні любовні поради дають психологи, то у шумерів це робили жерці, маги та цілительки. В шумерських текстах зберіглося чимало заклинань, зокрема таких, що мали перевернути увагу коханої людини. Не тільки чоловіків, до речі. Жінки теж зверталися до магії, щоб розпалити серце партнера, або навпаки, остудити надто нав'язливого кавалера. Фрази в таких текстах надзвичайно поетичні. Вони просять богів зігріти серце, повернути бажання, зрушити вогонь пристрасті, заспокоїти бурю у грудях. Це звучить так, ніби половина сучасної поп-музики просто взяла приклади зі стародавніх клинописів. Одні з найцікавіших любовних заклять пов'язані з нашою улюбленицею, богинею Інанною. Вони часто працювали через метафори родючості та рослин. Люди просили Інанну змусити серце рости, розкрити бутон почуттів або посилити життєву силу. І тут мова не завжди про романтику. Деякі заклинання стосувалися суто фізичних проблем, і шумери не соромилися цього. Вони просили богів допомогти при імпотенції, безплідді, тривалих сварках або відсутності бажання в подружньому житті. Усе це сприймалося так само природно, як лікування застуди. Шумери активно використовували амулети і талісмани, особливо коли йшлося про стосунки. У приватних будинках археологи знаходять глиняні печатки з символами, пов'язаними з коханням, захистом родини і завоюванням прихильності. Такі амулети носили при собі або ховали під порогом, вважаючи, що вони здатні тримати негативні сили подалі від дому. Якщо в родині починалися сварки, нерідко зверталися до жерця, який міг провести невеличкий ритуал очищення. Цікаво, що магія стосувалася не лише любові, а й ревнощів. У текстах є натяки на ритуали, які мали захистити жінку від інтриг інших жінок, або чоловіка від злих намірів суперників. Шумери сприймали світ як місце, де боги і духи мають прямий вплив на стосунки, тому ревнощі вважалися не просто емоцією, а можливою дією зовнішніх сил. А ще шумери вірили, що сильні почуття можуть залишити на людині відбиток. Якщо когось довго кохати або довго ненавидіти, і це могло змінити його долю. Тому інколи заклинання писали не для того, щоб здобути кохання, а щоб відпустити старі почуття і звільнити серце для нових. Цілком сучасна ідея, погодьтеся, але її понад 4000 років. Коли ми дивимося на шумерські статуетки чи барельєфи, може здатися, що цього народу взагалі не цікавила зовнішність. Їхні боги і люди виглядали дещо схематично. Великі очі, округлі обличчя, руки на грудях, одяг, суцільна спідниця. Але якщо дивитися глибше, стає зрозуміло, що шумери мали свої ідеали краси, свої стандарти привабливості і свій погляд на тіло, який був дуже відмінним від нашого. Шумерська естетика не спиралася на худорлявість чи пропорції. Краса була передусім ознакою здоров'я, достатку і плодючості. Ідеальна жінка в уявленні шумерів мала округлі форми, чіткі стегна, міцні ноги і виразні груди. У багатьох статуетках жіноче тіло зображують так, ніби підкреслюють кожну лінію, пов'язану з плодючістю. І це не випадково, бо жіноча краса уявлялася як продовження землі, що дає врожай. Чоловіча привабливість теж мала свої правила. Ідеальний шумерський чоловік виглядав не як герой з м'язами, а радше міцний, приземлений, з широкими плечима і впевненим поглядом. Недарма у багатьох зображеннях чоловіки мають акуратну бороду або ретельно підстрижені локони. Є навіть таблички, де згадується про вимиті й намащені олією волосся, що вважалося знаком поваги як до себе, так і до партнера.
Шумери любили прикраси. Жінки носили сережки, намиста, браслети на руках і ногах, персні. Чоловіки теж, особливо ті, хто мав високий статус. Прикраси виконували не лише естетичну, а й магічну функцію. Вони могли захищати від злих духів або підсилювати привабливість. Іноді на тілі носили амулети у вигляді маленьких печаток, кожна з яких мала власний символ і сенс. Особлива увага приділялася зачіскам. У шумерів було прийнято заплітати волосся, змащувати його пахучими мастилами і створювати складні локони. Така зачіска могла підкреслювати не лише красу, а й соціальну роль. Наприклад, жриці мали свої особливі стилі, а багаті жінки – інші. Навіть борода у чоловіка була не просто волоссям на обличчі, а чітко оформленим елементом іміджу. Коли дивишся на шумерську цивілізацію здалеку, вона здається дуже суворою. Кам'яні статуї, клинопис, закони, царі, війни, зернові рахунки. Але придивившись, відкривається зовсім інший світ, де сексуальність була не тим, що ховають під ковдрою моралі, а природним продовженням життя і навіть елементом міської економіки. Міф про храмову проституцію виявився красивою, але виганою історією. Жриці служили богині, повії працювали у тавернах, храми збирали податки, і ніхто не плутав ці ролі між собою. І хоча пізніше автори намалювали картину міст, де боги благословляють інтим, справжня Месопотамія була куди раціональнішою. Це був випуск про те, як виглядали стосунки в одній із найдавніших цивілізацій на Землі. Якщо вам цікаво, як жили, кохали, воювали, сварилися і мирилися інші народи давнини, напишіть у коментарях, про кого хочете почути наступним. До зустрічі в наступних випусках. І пам'ятайте, історія стає цікавіше, коли її читаєш без табу. До побачення, пані та панове.